Є і історичний аспект, як виглядали гривні, наприклад, в 10 столітті, в 12 столітті, про те, як виглядали ці гривни в 1918 році, як виглядала купюра наша, яка була, наприклад, надрукована гривня вже в 1995 році. І самою найновішою гривнею це є монета в 5 гривень, яка присвячена 80-річчю Хмельницької області, але на якій зображена замкова церква Меджибіської фортеці. Ось така тяглість історії, там буквально чуть не 2000 років нашої грошової одиниці. Виставка буде тривати до закінчення місяця березня.